Українські військові стали активніше застосовувати проти ворога на Харківщині реактивні системи залпового вогню. Працювали ми на дальності 30 кілометрів. Результати ми знаємо. Я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогневе завдання на відмінно. Ворог давно і регулярно обстрілює Харків з реактивної артилерії. Жертвами цих обстрілів нерідко стають жінки та діти. Відтепер окупанти отримують потужний вогонь у відповідь. 4 снаряди, 3 секунди постріл, вогонь! Серед українських новинок на полі бою – буревії, розроблені Шепетівським ремонтним заводом. Це фактично повна заміна радянських ураганів. До них підходять реактивні снаряди аналогічного 220-мм калібру, здатні вести вогонь до 35 кілометрів. Але є вітчизняні розробки снарядів з дальністю польоту до 65 кілометрів. Нова українська реактивна система залпового вогню має сучасне цифрове управління, аналогічне до тих, що встановлюють у «Хаймарс», «Сезар», «Панцерхаубіцен» та «Краб». Не завжди проблема в розрахунках і в командирі. Інколи підводять технічні засоби, такі як радіостанція, не прийшла команда, не получилося одночасного залпу з двох машин. Але це на ураження ворога не попливало і завдання ми виконали. Одна з основних умов ефективності в умовах контрбатарейної боротьби для українських бійців – якомога швидше отримати координати цілей і зменшити час від моменту виходу на позицію до початку вогню. Головне це все робити дуже швидко, точно і чітко. В середині червня у Росії, за словами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, було у 10 разів більше вогневої потужності, ніж в Україні. Тиждень тому міністр оборони Олексій Резніков повідомив про прибуття до України додаткових реактивних систем залпового вогню з США та Німеччини. Саме така техніка, на думку військових експертів, може змінити хід війни на користь України.